Це вулиця Марка Вовчка, серце мікрорайону Радванка, де найбільше в місті поселення ромської громади. Останнім часом криміногенна ситуація тут загострилась. Лише за останній тиждень 4 напади на тутешніх. Тут напали на дідуся, стулкнулася з велосипеда, забрали велосипед і поїхали в ту сторону. Дідушка весь в крові. 5 листопада стався на мене напад. Різко на мене отак от налітає, толкає мене ліктем і так в забор. Добре, що на голові була шапка, бо я дуже сильно вдарилась головою. Ми викликали поліцію і пішли вже писати заяву. І от струс мозку у мене отут синяк і отут пошкодження. Перший садок, да? 3 роки тому тут жінці проламали голову кастетом, діти по 14 років, і забрали в неї сумочку. Пенсійного віка жінка, в неї було 60 гривень. Яка поліція, я дзвонив, все, ніхто нічого, безполезно. А чого не йдуть? А я откуда знаю, що вони йдуть? То така поліція зараз. Крадіжки, розбій, хуліганство – тут звична справа, кажуть люди. Напротив хату взяли, обікрали. Біля нас, рядом, там ніхто не проживає, то ж саме хату обікрали, визивались ми міліцію. Таке чудо в нас не було, як тепер то ж таке це робить, щоб люди не могли пройти ночі. Ограбили були гараж. Тобто весь інструмент винесли, то все, поліція бездействує, в прямому сенсі бездействує. Навіть на виклик вони не реагують, приїжджають вони через півтора часа, крадуть, хамством займаються, по заборам лазять, за забори лазять, во двори лазять, нічого ніхто не робить. Тому на протяжені тижні було 8 краж. 8. Естера вдома, до нас залізли в 2 години ночі, але ми чули, ми вийшли, один на заборі, один в квітнику, один у дворі. Єстественно, втікли. Заламали мені 2 рази забор. Ми ущемляємо соцменшини. Ми їх обіжаємо і ми не маємо права їх трогати. То кажуть, то треба, такого не було. То іменно тепер, коли з Львовської області, навіть самі цигани із Тельмана, старі, корінні жалуються і плачуть, поприїжджали з Львовської області, з Київської, весь зброд з України сюди, наркомани, з оружієм, з ножами, не роблять, каже, ніде самі циганися жалують і не можуть з ними нічого зробити. Громада обурена бездіяльністю правоохоронних органів, написали звернення до поліції, зібрали підписи. Кажуть, може так привернуть до своїх проблем увагу і буде наведений порядок у мікрорайоні. Щоб проводили цілодобове патрулювання наших мікрорайонів, вулиці Ярмака, Шишкіна, Тельмана, Дендиші, Горянські, вулиця Краснодонців, щоб забезпечити безпеку і порядок в наших вулицях. Також в даному питанні питання щодо забезпечення проведення відпрацювань, профілактичних бесід із тими особами, які вже притягли до кримінальної відповідальності, для того, щоб не було відповідного рецидиву повторів злочину. А також по всім фактам, всім заявам, звернень, які перебувають вже подані нашими жителями, було проведено судове розслідування і справи скеровані до суду. Жителі Радванки налаштовані рішуче покласти край криміногенній ситуації в мікрорайоні, якщо не буде відповідної реакції з боку правоохоронних органів, адже це їх пряма функція. Безпека громадян, кажуть, пікетуватимуть навіть обласну раду.